Сама популярна серія у Redmi це про версії. На зараз вже йде 15-та серія, є 4G, 5G і версія з плюсом. Сама найдорожча. Це у нас середній варіант про 5G 8512. Не знаю, чи продовжиться акція з наступного тижня. Була дуже класна ціна, у них 14 тисяч. Тут в комплекті чохол ми дамо від себе зарядку і поліуретанову броню. Таким чином буде все в комплекті. Фішки цього смартфону основні це рівний AMOLED дисплей, стереодинаміки і 200 мегапіксельний модуль камери, який знімає непогано фотки і доволі гарне відео також у нього виходить. В цьому невеликому бюджеті доволі збалансований смарт. Підтримує зарядку 45 Вт, у версії 5G Dimensity процесор, доволі мощний, для всього його буде вистачати. Яскравий екран, можна пограти в ігри, приємно серфити по соцмережам, TikTok, YouTube, все чудово буде працювати. Ну і в ігри, звичайно, прості на ньому пограти без проблем.